А мы пытаемся вот их уговорить, что наоборот, очень мирно, спокойно и все в порядке. Матія, спасибо вам, що прийшли до нас, що розказали. Я ж нагадаю, що з Матією Арденом, виконавчим директором Французького інституту в Україні, аташе з питань культури, говорили про програму фестивалю «Французька весна», котрий вже сьогодні стартує у столиці. Ось такими дійсно насиченими та цікавими були перші півгодини нашого чудового ранку по-київськи. Обіцяємо далі збадьорити вас іще більше і поговоримо про таке. Зокрема, наша журналістка Анна Косинська розповість про фан-ап – рухливий флешмоб, котрий на сьогодні запланований у столиці. Як до нього долучитися? Про це під час її прямого включення. А ще ми обов'язково порадимо, як урізноманітнити своє культурне дозвілля, куди піти сьогодні протягом дня та ввечері. Розповімо у нашій традиційній рубриці «Культурна столиця». Ну, а наша журналістка Олена Бережнюк допоможе обрати паперову книжку або електронну, яка з них краще, порадив її ексклюзивному сюжеті. Найближче до 9-ї будемо відзначати Міжнародний день дитячої книги, адже до нас у гості завітає письменник Сергій Іванюк. Чи складно писати книжку для дитини? Про це запитаємо у нього вже зовсім скоро. Отже, якщо вам цікаво, не перемикайте. Доброго, прекрасного, чудового, неймовірного і, звісно, щасливого раночку бажаємо всім, хто прокидається разом із нами. Настю, а інакшим він і бути не може, оскільки це ранок вихідного дня. Ранок суботи. Ну, до речі, якщо ми вже заговорили про вихідні, то, Слава, в тебе є якісь традиції, як ти любиш проводити свої вихідні? Люблю вихідні проводити на роботі, тому що останнім часом я проводжу на роботі, і це вже стало традицією. Ну, це таке воно доросле життя, знаєш, проводити навіть вихідні на роботі. Якщо говорити про дитинство, то от з чим в тебе насамперед асоціюються вихідні? Ой, вихідні я завжди їздив або в село до дідуся з бабусею, або до родичів. Це родинне десь має бути, це з родиною. Ну, а мені здається, що, знаєш, там тільки не починається весна, то завжди найперше, що діти роблять, це вибігають у двір разом зі своїми друзями, там граються в різноманітні ігри, там у хлопців у вас ще були там козаки-розбишаки, а от дівчата, вони там стрибали в резиночку і, до речі, в класики. Ну, ось про класики, це ти добре, що нагадала, адже у мережі стрімко набирає популярності відео, на якому американський поліцейський вчить 11-річну дівчинку грати в класики. Ця історія трапилася в Каліфорнії, коли правоохоронці вирішили перевірити підозрілий автомобіль, припаркований на одній із вулиць. Як з'ясувалося, у машині мешкають бездомна жінка та її 11-річна дочка. Поки один коп розмовляв із місцевою соціальною службою, аби бездомній сім'ї надали допомогу, другий вирішив навчити дитину грі у класики. Судячи з відео, дівчинка була незнайома з цією грою, однак коли офіцер показав її основи гри, вона почала досить успішно стрибати по квадратах. Місцеве відділення поліції опублікувало цей відеозапис, і він відразу ж зібрав величезну кількість переглядів і позитивних відгуків. Сподіваємося, що ваш день також буде нині надзвичайно позитивним. Ми про це обов'язково попіклуємося, отож залишайтеся з нами. А ефір «Ранку по-київськи» традиційно продовжимо довіркою свіжої та актуальної інформації. Отже, у Києві не можуть закупити ліки для онкохворих, про це повідомляє заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, місту вдалося віднайти та виділити кошти на медикаменти, однак використати фінанси не вдається. Охочих продати ліки немає. Він зазначив, що заявку на участь у тендері 22 березня подав лише один учасник. Тож закупівлю 10 найменувань препаратів із 20 потрібних відмінили. Міська влада закликає виробників ліків для онкохворих не спекулювати на темі життя киян. Повторний тендер запланований на 11 квітня. Київський міський голова Віталій Кличко подякував комунальникам, повідомляє прес-служба КМДА. Мер виписав подяки прибиральникам кладовищ та трактористам ритуальних служб, а також двірникам міських ЖЕКів і сантехнікам, які обслуговують житловий фонд Києва. Загалом подяки від Віталія Кличка отримують майже 100 осіб, йдеться в розпорядженні. Київська влада розриватиме договори із недобросовісними інвесторами. Йдеться про осіб, які відповідають за підземні переходи столиці. Про це заявив перший заступник голови КМДА Геннадій Пліс під час перевірки пішохідних тунелів. Він зазначив, що місто сприяє розвитку бізнесу, натомість вимагає чіткого дотримання укладених угод.
Театр «Тіний» у підземному переході. Через відсутність повноцінного освітлення користуватися цим тунелем небезпечно. Додайте сюди облуплені стіни та сміття під ногами. У жахливому стані перехід біля парку імені Пушкіна перебуває роками. Інвестор спромігся відремонтувати тільки сходи, хоча у договорі є ще з десяток позицій. Вони зобов'язані здійснювати контроль за розклеюванням оголошень, наведених для цього містах постійно, ремонт пошкоджень, плит. При виникненні ліквідація порушення з'єднання елементів сходів при виникненні, оновлення пофарбованої поверхні окремих елементів. Тобто я бачу навіть, що вони тут миття стін та дверей один раз в день. У «Київавтодорі» неодноразово зверталися до інвестора з проханням відремонтувати перехід, однак відповіді не отримували. Буквально щотижня ми у зверненні 5-7 пишемо, ми обстежуємо і переходи, тільки бачимо зауваження, зразу в той же час йде лист. І не просто ми навіть там по факту чек, а навіть заказними листами їм пишемо, щоб було підтвердження, що вони те отримали. Відтепер усі скарги від ШЕУ та інвесторів отримуватиме і КМДА. Кілька таких заяв і переходу шукатимуть нового опікуна. Тепер кожне зауваження, яке направляється інвестору, йде до департаменту економіки. Якщо після одного, двох, трьох зауважень, якщо це буде повторюватися і буде системою, то, звичайно, будемо ініціювати розірвання цього договору. А це вже інший перехід того ж інвестора. Стіни без малюнків, енергоощадне освітлення, надійні сходи. Утім, відмінність двох пішохідних тунелів не лише в їхньому стані. Той, що доглянутий, має торгові ряди. Балансоутримувач пояснює, не встигає привести до ладу усі об'єкти. Відновлюють ті, якими частіше користуються пішоходи. Занедбаний перехід біля парку Пушкіна обіцяє відремонтувати уже цього року. Я постараюсь его включить в план, на вот сейчас подписывается новый график финансирования на второй квартал, я постараюсь его включить в план. Это второй квартал 2016 года. Згідно з документами, на утримання підземних переходів у двох районах інвестор мав витратити близько 20 мільйонів гривень. Чи справді на відновлення пішохідних тунелів були використані такі кошти, встановить перевірка. Такий вид спортивно-рухливих флешмобів, як фанап, минулоріч був визнаним найбільш популярним серед киян. Адже там є все – спорт, краса, музика, веселощі та драйв. Фанап спрямований на популяризацію здорового, позитивного і активного способу життя. Під час таких акцій ви з легкістю знайдете нових друзів і однодумців. А ще можете потренуватися і з відомими спортсменами. Зустріти на таких активних флешмобах можна не лише зірок великого спорту, але й великої сцени. За будь-яких умов ви залишитесь задоволені. Сьогодні ж у столиці відбудеться таке дійство, а ось більш детально про нього нам готова розповісти журналістка наша Анна Косинська, котра вже з нами на зв'язку. Аню, доброго ранку. Доброго ранку, Аню. Власне, розповідай, де та коли можна відвідати фанап і що цікавого запланували організатори. Знаю, що неймовірно цікаві дійство відбувається на таких спортивно-музичних флешмобах. Доброго ранку. Студія, саме сьогодні, у Києві, ввечері, по-справжньому гаряче, адже буде відбуватися в самому центрі столиці незвичайна подія, дійство, яке називається фанап, що в перекладі означає створення гарного настрою. Як він буде проходити, як заряджатимуть позитивом киян у самому центрі столиці, нам розповість організатор заходу Юрій Зозуля. Доброго ранку, Юрій. Отож, що це буде за фанап? Що там відбуватиметься? Ну, сам по собі фанап – це інноваційна активність, такий великий флешмоб, такий open-air, де приймають участь всі, абсолютно всі жителі міста Києва, від 4-літніх дітей до пожилих людей. Очень простые движения, очень задорная, высокая, веселая музыка позволяет собрать очень большое количество людей в одном месте. На сцене будут стоять инструктора, которые будут показывать движение, и все будут повторять. Каждый сет будет порядка 10-15 минут, потом будет перерыв выступления спортсменов, выступления экстремалов, новые виды спорта инновационные, потом опять будет флешмоб. Такой ОПР будет продолжаться 1,5-2 часа, будет происходить здесь. Прямо перед выходом из метро «Крещатик». Ну и самое главное, что фанап, он идет по миру, он идет по Европе. И сейчас мы поддерживаем Голландию, чтобы она проголосовала на референдуме. И в воскресенье, это послезавтра,
будет в 2 часа. Большой ФАНАП, объединенный в Амстердаме и в Киеве, соединенным в Киеве мостом, когда будут в Киеве делать ребята ФАНАП, и он будет повторяться в Амстердаме. То есть ФАНАП разрастается из размеров Киева до размеров Европы. А сегодня о котрой годині будут собираться участники? 7 часов собирается. Вы увидите, здесь, ну, здесь будет такая световая аппаратура, будет специальный мусбобиль стоять, который высокое звуковое давление дает. И здесь будет собираться молодежь, студенты все жители Києва, які будуть знаходитися на Кричанці, можуть присоединитися. А ви могли продемонструвати якісь культові рухи, які будуть використовуватись? Ну, смотрите, движения все не потребують ніякої координації, ніякої хореографічної підготовки. Це таке середнє між танцем і фітнесом. Ну, основні движения... Сначала просто пробежка. Потом есть движение, волна называется. Есть движение, например, бинтин. То есть это движение, которое очень быстро координируется и позволяет делать вот такое есть движение. Ну и самое фановое движение это... Ну що ж, знаємо, що Юрій Зозуля – людина надзвичайно спортивна і неодноразово з ним довелося спілкуватися, дійсно і весела. А те, що буде весело на ФАНАПі – це 100%. Тому долучайтеся і приходьте всі у середмістя столиці. Я ж нагадаю, що на прямому зв'язку зі студією була наша журналістка Анна Косинська, котра розповіла про фан-ап-акцію, котра вже сьогодні стартує в столиці, і змусила Юрія Зозулю показати кілька вправ. Ну, ми продовжуємо. Адже «Ранок по-київськи» турбується не лише про ваше фізичне здоров'я, а ще й про ваше здоров'я духовне. Потрібно читати, набиратися якомога більше нової свіжої інформації. До речі, про читання, Влад, як ти гадаєш, хто більше читає, чоловіки чи жінки? Не знаю, це досить складне запитання. Тут дуже просто. Ні, абсолютно не просто. Це жінки, ні. Це жінки, Влад. 68% покупців книжок – це жінки. Це представниці прекрасної статі. Не знаю, мені здається, це що… Це статистика так говорить. Статистика, хто це сказав? Статистика, підрахували так. Я з тобою не погоджуюся. Читають, якщо людина хоче читати, буде читати. І чому чоловіки менше читають? У нас оператор Артем є, він читає. У нас багато людей і чоловіків читають. Я буду відстоювати цю позицію. Добре. Я не погоджуюся. Ти можеш провести опитування нашій телекомпанії, визначити, хто читає більше, чоловіки чи жінки. Але цим займемося дещо пізніше, незалежно від статі. За читанням людина в середньому проводить близько 6,5 годин на тиждень. Ну, а на вибір книжки у спеціалізованому магазині витрачає 23 секунди. Ну, до речі, аби створити роман, письменник витрачає в середньому 475 годин свого часу, а це майже 20 діб. Ну, взагалі, на твою думку, це багато чи мало? На мою думку? На роман думаю, що це мало, 20 діб. Мені здається, що, наприклад, там Лев Толстой писав свою «Війну і мир», а набагато більше, ніж 475 годин. Так що тут такі поняття відносні, розумієш? Ну, а ось за скільки людина прочитає літературний твір, на який пішло часу? Ну, приблизно ось. Знаєш, це все залежить від людини. Я скажу тобі одну книжку, мені довелося читати. Ну, там 4-5 місяців. Це не за того, що я там повільно читаю, це через те, що не вистачає часу. То, знаєш, все відносно. Ну, і, власне, іще ось такий один цікавий факт. Спеціалісти підрахували, що сьогодні молодь не надто часто купує книги. Відтак, найактивніші покупці книг – люди, яким за 45. Але це все тому, що люди купують, молоді люди, вони купують одну книжку і, можливо, так на років 5 або 10, тому що ця книжка електронна. Ну, не будемо довго розповідати про електронні, паперові, а краще поглянемо сюжет Олени Бережнюк, в якому вона якраз і шукала відповідь на те, так, яка книжка краще – паперова чи електронна, увага на екран. Папір чи піксель, гортання сторінок чи клацання клавіш. У громадських місцях ми все частіше зустрічаємо людей з електронікою. Але і паперова книга не втрачає своїх позицій. То які ж зараз найактуальніші тенденції? Студентка Дана паперові книги любить, але частіше читає з гаджетів. Адже ось таку стопку книжок їй може замінити тонкий планшет. Електронні книжки проще достати, вони всі є в відкритому доступі. І учитывая те, що ціни на бумажну і на літературу дуже поднялись, и в среднем книжка стоит от 250 гривен. Мне гораздо выгоднее читать электронный формат. Але є у електронної книги вагомий недолік. Они разряжаются периодически. В очень неподходящие моменты.
Натомість киянка Світлана намагається читати виключно паперову літературу. Книги оточують її як вдома, так і на роботі. Я дуже люблю, сидячи вдома, перебирати назви авторів, там дивитись на книжкові полички і таким чином згадувати якісь особливі речі в своєму житті. У бібліотеці Світлани понад 1000 книг. Вона збирала їх майже 12 років. Кожна книга у ній має свою історію.